Непримітний гараж, у якому здають у прокат ровери, вщент заповнений токсичними речовинами – ртуттю, цинком і свинцем. Вмістилище цих небезпечних для всього живого елементів – звичайна батарейка. У гаражі таких повно, адже тут знаходиться перевалочний пункт для здачі акумуляторів. Екоактивістка Люба Колосовська розповідає про шкідливість викидання батареїк на сміття для природи та для людини. Пластик, він, ну, пройде якесь там кількість сотень років, він все-таки розложиться. А батарейка і ті матеріали, які в ній зберігаються, это уже, понимаете, элементы таблицы Менделеева, куда им раскладываться. Тяжелые металлы, их особенность такова, что многие из них накапливаются в организме. То есть они потом не выводятся и в течение всей жизни отравляют нашу жизнь. А потом мы думаем, почему такие нервные. Проект існує вже 3 роки та охопив майже всю Україну. За цей час волонтерам і волонтеркам вдалося відправити на переробку більше 10 тонн батарейок. Наш меседж, він не просто здавати батарейки, він ще й збирати батарейки. Тобто відкрити у себе в під'їзді пункт прийому батарейок, відкрити у себе в офісі пункт прийому батарейок і приобщати к этому своє сообщество. Володимир працює у цьому перевалочному пункті. Волонтер вважає, українцям необхідно розвивати екологічну свідомість. Стараємося не только батарейки, но и сортировать мусор, выбрасывать. То есть мы с женой регулярно, скажем так, сдаем все, что мы сортируем мусор, мы его сдаем в пункты переработки. И нам, и детям, следующим поколениям жить в этом мире. Вот, хочется сделать хоть чуточку чище. Долучитися до руху просто. На сайті «Батарейки.ін.ua» необхідно знайти адресу найближчого пункту. Тут можна забрати плакати, які проінформують ваше оточення про збір батарейок. Далі – залишити контейнер, у який, власне, складатимуть небезпечне сміття. Наступний крок – зареєструвати свою точку на карті. Відтепер необхідно слідкувати за наповненістю контейнера. Коли батарейок набереться повно, віднести їх до перевалочного пункту. 9-й канал так і зробив. Ми принесли майже 10 кілограмів. Все це добро чекатиме свого часу в гаражі. Скоро вантаж відправлять на переробку на один із дніпровських заводів. Небезпечні речовини із батарейок – цинк, свинець, ртуть – приручать та використовуватимуть у виробництві. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.